Тепер друге питання. Постан виконання регіональної програми розвитку міжнародного транскордонного співробітництва на 2018-2020 роки. Ну, так же само, Ігор Дмитрович, коротко, що можна здесь сказати? Вдалося нам за цей рік відновити співпрацю з Люблінським воєводством, яка вийшла, я рахую, що вийшла на новий етап, тому що на сьогоднішній день у нас стоїть питання відкриття пункту пропуску Адамчуки-Збережжя терміном на 2 місяці. Проводиться дуже інтенсивна робота з Любліном в цьому плані. Може, скажу трохи забагато, скажу наперед, але у нас досягнута принципова домовленість з керівництвом програми «Польща, Білорусь, Україна» про їхнє фінансування програмою цього моста понтонного, тому що найбільша проблема це понтонний мост, тому що його оренда коштує надзвичайно великих грошей. І програма, спільний технічний секретаріат у вигляді промоції, вони як для реклами для самої програми, що їхніх заходів, вони в принципі згідні погодити. Це завтра староста Владави, Владавського повіту буде в Варшаві. Вони там вже свої нюанси це все узгоджують. Ми з своєї сторони готуємо документи які треба від нас на наше міністерство, на наш Кабмін, тому що для відкриття його на 2 місяці треба звернення нашого Кабміну до польської сторони, щоб вони, бо якщо там 2-3 дня на рівні днів добросусідства, то це приймається рішення на рівні керівника прикордонного загону, на території якого знаходиться. Якщо більш тривалий термін, то це треба все ж таки, щоб було міжурядове рішення. Але я так думаю, що нам вдасться цього добитися. Крім того, завдяки тій інформації, яку ми отримали від поляків в процесі цієї співпраці, ми знали про те, що вони вже реалізують проєкт розширення Дорохуська з нашої своєї сторони. І про те, що якщо ми нічого не будемо робити, то толку з того не буде ніякого. Зараз ведуться роботи по виділенню земельних ділянок на розширення Ягодина з нашої сторони. Досягнута домовленість з програми «Польща, Білорусь, Україна». На нову перспективу на 2021-2027 буде програма про те, що ми будемо подавати 2 стратегічних проекти. Вони будуть зараз називатися не ліповські, не великі інфраструктурні, а будуть називатися по-іншому стратегічні проекти. Це один з них Олика як такий, як розвиток Олики. І другий – це другий етап каналізування Шацьких озер. Дуже великий проект реалізовується цього року. Я не скажу, що ми його там сильно, але без нас, без нашої допомоги, без того меморанду, який був підписаний з нами про забезпечення сировиною, Кроноспан би не отримав цього синдикованого кредиту 116 мільйонів євро. 158 мільйонів живими грошима пройшли цього року до них. 58 мільйонів вони отримують в вигляді там обладнання і технологій, але 58 мільйонів живих грошей все ж таки прийшло. На сьогоднішній день у нас є внутрішніх інвестицій, які наші підприємства вкладають. Без тих проєктів, які, давайте так, я скажу по-іншому, ті проєкти, які почалися в 2019-му і плануються на завершення 2019, реалізація 2019, 2020, 2021 рік, в тому числі по вітровій енергетиці, в тому числі по кронаспаму, по сільському господарству, вони становлять 7 мільярдів 900 мільйонів. І в цьому році вже освоєно, вкладено і освоєно 2 мільярди грошей в ці всі проєкти. Якщо треба, то перелік цих проєктів в мене тут є. Ні, ми читали. Звичайно, що Кроноспан, Суходоли, ВЕС, оці Витрова, це левова частка цих проєктів. Це основні. А основні, і плюс наше сільське господарство, ті, які там у нас відкривають свої оці ферми молочні, там де конвейерним цим методом, вони теж досить таки коштовні ці проекти. Взагалі в область цього року надійшло 25 мільйонів доларів, якщо не без Кроноспана, без кроноспановських, надійшло 25 мільйонів доларів інвестицій. Завдяки їм створено, якщо я не помиляюсь, майже 600 робочих місць нових створено завдяки їм. Це дуже добре, але таке питання сразу, коротке таке резюме. Мы говорили о співпраці між адміністрацією і обласною радою. Ми це питання піднімаємо вже неодноразово і до вас, і от уже коли ви були, да? І опять же, я думаю, я і колеги читали то, що ви
там озвучили, там на 7 листках, якщо не ошибаюсь, там то, що було зроблено і так далі, тому подобне. І з того, що там я прочитав, ми слышали, ну, може бути там 5-6 проєктів. Все остальное без обласної ради. Это как? Співпраця? Ага. От цікаве таке питання, розумієте? Ми вроді, от дивіться, я вже задавав це питання і озвучив неодноразово. Чому Львівщина, да, достигає каких-то таких от хороших успіхів, будемо так говорити? Бо у них є взаєморозуміння між адміністрацією і обласною радою. І вони працюють в парі, розумієте? У нас цього нема. І ми могли би, допустимо, добитися чогось більшого, розумієте? Бо я, от ви говорите о керівництві Україна, Білорусі, Польща, да? Я знаю руководителя, я знаю дівчинку, це менеджера, яка, ну, конкретно веде Україну, і ви розумієте? Ну, іноді на каких-то просто таких відносинах, да, можна вирішити багато питань, согласні зі мною? А ми, от це от для мене лично було, обычно, так же, я думаю, як і для колег, все, що ви там написали, я читаю, ого, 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 і тишина. Ну, питання цікаве. Інформування про свою діяльність, да, це, знаєте, ми в цьому плані програємо значно. Питання співпраці з обласною радою, я думаю, що ви особисто і багато хто тут присутніх є свідками, що останніх місяців три я, напевно, в обласній раді провожу більше часу, ніж, да, ніж в адміністрації. Да, і хочу вам сказати, що оце зараз дає ці результати. От та сама Польща, Білорусь, Україна, ті всі домовленості, і в тому числі завдяки, що Ірина Михайлівна була при наших тих всіх зустрічах. Да, це все дає результати. І я бачу, для себе я бачу так, що якщо ми будемо працювати в одній команді, то результати будуть, той самий синергетичний ефект буде. От іменно. І ми к чому ведемо. І наші всі колеги готові, як говориться, на співпрацю. Только нас почему-то, я же говорю, как-то так вот игнорируют. Понимаете? И нам бы очень не хотелось, чтобы так было, поверьте мне. Бо мы все, и вы, и мы, вболеваем за Волынь. Там, где мы живем, там же, где наши дети, и мы хотим, чтобы наша Волынь развивалась, ну, достаточно так, потужно. У нас питання звучить, як виконання регіональної програми розвитку міжнародного і транскордонного співробітництва. І у 19-му році було закладено 120 тисяч гривень, використано, ми маємо результати використання цих коштів. І одним з показників виконання програми є створення веб-ресурсу «Інвестиційний портал Волині», на який потрачено близько 30 тисяч гривень. 29,350. І в стратегічних цілях, знову ж таки, ми ставимо розробку інвестиційного порталу Волині. У мене питання, чи можемо ми використати розроблений цей веб-ресурс, інвестиційний портал Волині далі? Відразу кажу відповідь, мабуть, не можемо, бо він наразі не функціонує. Ну, він зараз проходить наповнення. Я маю надію, що неділі 2-3 і ми його вже відкриємо. Так само, як і інвестиційний портфель, паспорт. Так, паспорт. Інвестиційний паспорт буде одною з складових інвестиційного порталу. Тобто, фактично, ми не повинні будемо вже закладати там кошти на розробку інвестиційного порталу. У нас це InvestVolyn.ua вже є на цьому самому. Там некоректно, ми поправимо, це некоректно прописано, це треба буде не, там як написано, як мені пам'ятаю? Портал. Ні, там написано портфель, але це буде не його постійне обслуговування, оновлення бази даних. Да, формування інвестиційного порталу, да, порталу, да, Волині. Да. Отримання грошей, тобто, треба будуть. От в мене питання, тобто це буде інвестиційний портал Волині, який розроблений в рамках уже до 2020 року, він називається InvestVolyn.ua, і на InvestVolyn.ua буде розміщений інвестиційний паспорт Волині. Всі ділянки, які пропонуються до реалізації, всі проекти, які і хто хоче. І кошти на отримання вже на обслуговування цього порталу. Да, да. Ну, вони там кошти на розробку порталу, кошти на обслуговування, ну це не співставні суми. Да, так, да, і зважаючи на те, що вже є. І каталоги вже також, да? Розробили каталоги чи ні?
хочу казати. От зразу вам приніс продемонструвати оте все, що там у вас. А тільки подемонструвати? Ні, ну, бо ми... Ні, ну, зрозумієте, ні, чого тільки продемонструвати? 38 тисяч на каталог. У вас була делегація в обласній раді, 7 так. таких пакетів ми принесли, бачите, все брендоване, Волинь.ua, записники, надруковані карти, надруковані трьохмовні каталоги. Можна? Дайте ми глянемо. Брендована парасоля, щоб ви собі... Оце каталоги? Так, так, так. Це in English, англійська, польська. Називається, не користуєтесь. Бачите, Волинь унікальна, парасоля. Ну, зрозуміло, що це не всім, хто приїжджає, ми такі пакети даємо, тому що це все ж таки, кошти. Є так само флешки, брендовані, ручки. Оце я дві ножі помилки зробив. Клянусь, що в слідчий раз принесу всім, може бути завтра, як десь передам, чи передам, щоб кожен член комісії мав значок Волинської області. Ні, просто це все дуже добре, але ми ще раз повертаємося, правильно мені колеги підказують, да? Ми об тому інвестиційному паспорті вже, мабуть, всім надоїли, на всіх рангах і на всім цим. Но без этого нам никуда. Вы же сами присутствовали сейчас вот в Жешеве, да, опять на Ценараде. И когда ты разговариваешь с поляком, и он говорит, я присутствовал в прошлом уроке на Ценараде, да, и когда говоришь ему, вот у нас есть то, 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 он говорит, а где я могу все подивиться? Где? Где эти делянки, где ты это? И мы на прошлом заседании пытались зайти на... Я дивився. Так, портал на это, і вибачте, ну смішно було, чесно, було смішно. От в чому справа. Бачите, яка карта? Карта гарна. Гарна, гарна. Ну це вже щось конкретне. Ну, вже інтересно. З тої сторони зразу конкретно по всім тисячі місцям. Уже цікаво, уже цікаво. Англійською мовою. Значить, постійна комісія вирішила. Інформацію про стан виконання у 2019-му Росі, завдання регіональної програми розвитку міжнародного і транскордонного співробітництва на 2018-2020 роки взяти до відома. Ну і надалі ми просто хотілося б, я ще раз скажу, наголосити, да, голосуємо, я вибачаюсь, хто за це єдин голос. І просто ото, що ми говоримо, співпраці, щоб ви залучали нас, до каких-то проектов, мы что-то можем подсказать, можем, мы всегда, вот даже не стоит питание, что там нету денег для того, чтобы поехать. Мы за свои кошты ездили и надеемся, далее будем ездить. Но мы хотим, чтобы Волынь развивалась, мы хотим, чтобы люди жили краще, согласны с нами?